Медведевський центр «Форма» майже за три десятиліття тут було виховано не одне покоління чемпіонів різних рівнів та майстрів спорту з кунг-фу. Зараз у спортивному центрі «Форма» займається близько 300 людей. Наймолодшим спортсменам лише 4 роки. А щодо більш старших любителів бойових мистецтв, взагалі немає вікових обмежень. Найстарішому, хто почав, прийшов займатися саме кунг-фу, було 76 років. Це була жінка, вона позаймалася десь рік, може два, а потім... Потім перестала, які в неї були для цього причини, ми не знаємо, але був такий випадок. У центрі немає не лише вікових, а й гендерних обмежень. Кунг-фу цікавить однаково як хлопців, так і дівчат. Я займаюся цього з 4 лет, то вже 13 лет я була дуже подвіжна, мені треба, ну, було багато енергії, ну, 4 годика, що я могла рішати. Мені почему-то мама говорила, як розказувала, що танці не моє, мені треба, от я любила кого-то там побити, все остальное. Ну, от відправили, от до сих пор займаюся, мені це подобається. Представники центру «Форма» завжди вдало виступають на всеукраїнських змаганнях, які проходять приблизно 5 разів на рік. Також дехто має і міжнародні перемоги. За ці роки, ну, ми багато чого досягли. Ми дважды выигрывали Кубки Европы, мы выигрывали чемпионаты мира. У нас сейчас здесь занимается уже 5-е поколение наших учеников. Кількість членів центру постійно збільшується, адже тут не лише пропагандують дітям здоровий спосіб життя, а й дають чудову можливість навчитися себе захищати. Дмитро Шимановський, Дмитро Мишинський, телеканал «Київ». Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу.